Yeah, I mean, I'm really ready to make a lifelong change. And I would like to say to the president, the Honorable Vladimir Putin, if you're watching this and if you're listening, I, Kevin Johnson, is looking to move here to Moscow and become a full resident here to pursue my career. And with you and your approval, I would like to apply for a Russian passport where Russia can be my home. Ось це так персонаж. Колись достатньо непоганий боксер, що виходив проти Ф'юрі, Джошуа, Чісори, Пуліва та Херговіча, зараз докатився до бою з Дациком на болотах. А колись же мав за честь цілувати рукавички Віталія Кличка. Хто він в біса такий, як штовхався з Володимиром, та як пройшов його поєдинок із доктором Сталевим Кулаком та іншими українськими боксерами? Про найцікавіше з боксу, як завжди, на каналі Тайк Мейсон. Бій з Віталієм Кличком фактично був головним у кар'єрі Кевіна Джонсона. Адже це єдиний раз, коли американець претендував на титул чемпіона світу. До Кличка Кевін не міг похизуватися видатною опозицією. Він підходив до битви з рекордом 22 перемоги та одна нічия. Проте гучних імен майже не бив. З-поміж усіх його опонентів я би відзначив Брюса Селдона. Фанати можуть його пам'ятати як чемпіона світу ще в 90-ті, який провів один успішний захист, а потім зустрівся з Майком Тайсоном. Кевін Джонсон розібрав Селдона всього за 5 раундів, але у 2008 році Брюс уже був майже на боксерській пенсії. Втім, безпрограшна серія давала непогані позиції Джонсону. Влітку 2009 року WBC відвів американцю 6-ту сходинку у своєму рейтингу між Повєткіним та кубинцем Одланьєром Солісом. Кличко-старший тоді тільки повернув свій титул WBC після перерви і двічі його захистив проти Хуана Карлоса Гомеса та Кріса Ареоли. Захист проти Ареоли був обов'язковим, а от далі українець уже мав право обирати собі противника. На той момент вибір пав саме на небитого Джонсона. Бій домовилися провести у Швейцарії, чого раніше в кар'єрі Віталія ще не було. У ринзі зустрілися два боксери з напрочуд потужними джебами. Проте від початку більш активно його став використовувати Віталій Кличко. У притаманній йому манері він не тримав рук біля голови, натомість пресингував. І сував у голову опоненту за першої ж можливості. Американець був спантеличений, просто не розумів, як працювати проти такого гіганта. Джонсон спирався на канати, ховав голову куди тільки міг, аби піти від незвичайної сили ударів Кличка. Українець мінімально задіює праву, роблячи ставку суто на джеби. Час для ударної правої іще прийде. Кевін і раніше видавався міцним бійцем, але навіть на удари Віталія міг відповідати глузливо. Все ж таки цей хлопець дійсно бронебійний. Кевін Джонсон має взяти цей адвантаж, бо коли Кличко приходить з цією правою, його все тіло вперед. Щоб виграти очки. The way El Clisco's throwing that right is vigorous as it should be. Something that's bothering you. Left hand a little bit more. Американець огризався. Не часто, але достатньо ефективно. Кличко міг загратися в ході атак, що дозволяло Кевіну зробити влучний випад. Очі Віталія з часом теж відображали прицільні постріли американця. Але щодо ходу бою жодних сумнівів не було. Кевін мало використовував свій джеб і боявся йти вперед першим на українця. Віталій у звичному режимі тиснув на опонента і в кожному з раундів мав десятки точних влучань. Багато попередніх противників Кличка-старшого не протрималися і 6 раундів із такими пропусками. Але Кевін тримався. Непогана робота маятником та дерев'яна голова рятували. Знав би тоді ще майбутній мер Києва, на що наважиться цей кадр, певно лупив би іще сильніше. Поодинокі джеби американця все ж проходили та завдавали втрат Кличку. Але на його запал у цьому поєдинку особливо не впливали. У 39 років Віталій усе ще мав потужну витривалість та не збавляв обертів із плином часу. Джонсон з усіх сил вивертався, аби менше пропускати від суперника. Місцями допомагало, але картинки бою це не змінювало зовсім. Українець незмінно домінував, бажаючи довести справу до дострокової перемоги. Але і Джонсон зброї не складав і продовжував огризатися. Потужні прямі кроси залітали в американську голову під звичним кутом.
При цьому Кевін встигав навіть подражнити Віталія. Джонсон не став зручним для українця суперником. Багато грав тулубом і старався контрнаступати, а ще виставляв руки в якості блоку, аби сплутати карту доктору сталевому кулаку. Але і це не рятувало його приблизно від 20 пропущених ударів щораунду. Що ти продовжуєш? Сам джипаєш, роздувай, і далі продовжуєш, роздувай ще. У фінальних раундах Віталій намагався штурмувати любителя Путіна, але і тут він якимось дивом примудрявся не падати. Та навіть драконів чемпіона світу. По ходу бою Кевін встигав перемовлятися з Володимиром, що був у куті брата. Через що після 12-го раунду навіть виникла масова штовханина. Від нокауту Кевін Джонсон врятуватися зміг, а от від поразки – ніяк. Безжалісні судді видали 119-109 та двічі 120-108 на користь українця. WBC Heavyweight Champion of the World Hector Iron. По тому Віталій Володимирович провів іще 6 боїв та й завершив кар'єру у 2012 році, пішовши у велику політику. Кевіну ж було тільки 30, і завершувати він не планував. Адже ще мав вдосталь часу, аби програти Тайсону Ф'юрі, Дереку Чісорі, Мануелю Чарру, Ентоні Джошуа, Кубрату Пуліву, Енді Руїсо та багатьом іншим. Станом на зараз Кевін Джонсон залишається діючим боксером із 35 перемогами та 22 поразками. Хоча нагадаю, що на Кличка американець виходив нездоланним. Примітно, що Віталій не єдиний українець, що гатив булавою по писку Кевіну. Уже перейшовши в ранг гейткіпера, він отримав на горіхи від Олександра Захожого у 8-раундовому бою. А особливо цікава ситуація сталася влітку 22-го, коли спершу на Джонсоні свою 10-ту професійну перемогу здобув Ігор Шевадзуцький. А вже за 2 тижні цей персонаж програв іще й Віктору Вихресту. І це також була 10-та перемога для Віктора на професійній арені. Судячи з висловлювань про Путіна та 22 поразки в кар'єрі, здається, що влітало американцю в голову немало. Але в той же час, дивлячись на це ретроспективно, здається, що козаки могли іще піднатиснути. Може б Джонсон тоді і такого не казав би перед боєм із Дациком. Я граю у шахи. Мені подобаються шахи. Моя найбільша мрія – зіграти у шахи з Володимиром Хуєм. Я поки не такий майстерний. Мені потрібно відточити свої навички, адже він найшанованіша і найбільш гідна захоплення людина у світі з усіх, кого я знаю. Наскільки ж усе-таки разючою стала різниця в спорті та суспільно-політичному житті? Як би ви не ставилися до Віталія Кличка? Але це людина, що є головою столиці країни вільного світу. Народжений же у Нью-Джерсі Джонсон так і не виходив більше на чемпіонські бої. Та врешті зачарувався Мордором і головною потворою цього світу. Відчуйте різницю!